Інфраструктуру розвивати. Тобто, ну, наприклад, у Винниках проблема з спортзалом. Ну, нема батькам, де, ну, є приватних там на Кільцеві, але внизу там є тільки в народному домі і все. Тобто, створити такі гуртки, тобто, я думаю, що треба зробити локації, де люди могли би збиратися, спілкуватися і якось його, якісь клуби для родини, спілкування. Там, де дитяча площадка, дитячий майданчик, бажано було, щоб з центральної дороги була більш така фундаментальна загорожа, щоб діти не могли вибігати. Бо як з двома дітьми йдеш, поки одного піймаєш, другий вже вискакує на дорогу. Ну, таке от, таке, що для дітей. Ну, а решта все. Насамперед мене турбують, ну, напевно, дороги, які в нас є у Львові, і безпосередньо це самий основний фактор. Ну, зараз безпосередньо не користуюся громадським транспортом, та все ж таки я за те, щоб покращили дороги і взагалі все покриття. Є перебої з водою, перебої з електрикою. І то дуже незручно, чому? Тому що електроприлади, там і холодильник, і так далі, коли, значить, ви пішли на роботу. Вечір приходиш, холодильник потік, і це дуже недобре. Ну і, як завжди, дороги у нас всюди, не тільки на нашому районі, а взагалі всюди. Люди часто жаліються на маршрутні транспортні засоби, що їх мало. От, я особисто з тим не стикався.